Привіт, ви дивитесь відео. Прикиньте, ви дивитесь відео. Кому скажи, не повірять. От я щойно забирав посилочку. Приїхали калінджі нові. От, вони такі типу і класні, і не зовсім класні. І я вирішив з вами поділитися. Може, захочете собі купити? Ось, дивіться. Ось це чудо в проміннях сонця. Якась нова моделька колінджухів. Ну, зовнішній вигляд класний. Взагалі мені подобається. Сіренькі, не дуже буде видно, як вони вимазуються. Цю білу підошву можна буде відшкрябати. Коротше, тут якийсь такий шматочок пластмаси суцільний, який дуже, мабуть, буде слизький. Підошва плоска і, ну, стрибати в них, мабуть, буде так собі. Так би мовити, кастратофічно. Ось, ну, взагалі-то вони, типу, бігові, і думаю, бігати в них класно, вони легесенькі, зручні. Сіточка така там на літо, всі діла, все класно. От, але стрибати, я думаю, що в них буде погано, хоча я їх ще не тестив. І коли я в них пострибаю, тоді я вже можу щось сказати конкретно. От, і зараз на мені є мої старенькі. Старенькі, самі перші колінджушки, яким вже багато років, які вже подертенькі. Ну, вони тільки но висохли після миття, так що вони ще не дуже страшно виглядають. От. Але підошва тут зовсім інша. І ми можемо порівняти модельку 50-ку і модельку, не знаю, яка вона там нова. От. Коротше, підошва тут резиночка така була хороша. Така от ямочка на окури суперська була. От. Не були вони слизькими. Підошва гнеться класно. Ця, ну, так собі. Не скажу, щоб вона дуже гнулась, що вона дуже якась була така еластична. От таке собі. Підошва, ну, досить груба, але вона якась така дерев'яна, що, ну, взагалі не знаю. Ходити в них нормально. От стрибати, подивимось. Ось, сіточка також така, не внушає довіри. Досить тонесенька, і мені здається, якщо я десь її черкану об якийсь дрітик, так вона і подреться. Тут, де колінджі люблять рватися, в цьому, цій точечці, так, тут воно трохи більше обшито. От, і в принципі в мене є ще середня модель, там так само зашито тут шкіркою, тут вони не подерлися, але ця середня модель, яку я зараз не маю, вони були отут розійшлись, відклеїться вже. От, такі от справи. Купив я їх за 450 гривень, знайшов я їх на клумбі, якщо я не помиляюся, йшли вони десь 2 тижні, і от я з пошти сьогодні їх забрав. Доставочка вийшла 40 гривень, так що, коротше, отакі от справи. Ну, але на секунді оці старенькі модельки, їх мало, десь можна знайти, і то вони маленьких розмірів до 40-го. От, а якісь такі купити шкари, поюзані, такі собі, вийдуть ті самі гроші. Тому я вирішив спробувати замовити собі колінджушки, хоча я думав, що вони будуть краще в плані взяти їх на тренування. Добре, подивимось, що вони скажуть з часом. От. Так, ну все, я пішов тренуватися. Давайте, до зустрічі.